Вітаю вас на каналі Світ Казок. Астрід Ліндгрен Роня дочка Розбійника. ЧАСТИНА 4. Три дні в зухвальця була гарячка. Він марив і почував себе дуже погано. Та Ловіса знала безліч засобів від хвороб. І, мов рідна мати, лікувала його зіллям та припарками. Четвертого дня наподив усім, зухвалець підвівся з постелі. Він ледве тримався на ногах, але загалом був уже здоровий. Стріла влучила йому в жилу на шиї і все чим зухвальця лікували, дедалі стягувало її. Тому голова його ледь перекривилася в один бік, і це надавало йому сумовитого вигляду. Хоч він був такий самий бадьорий і веселий, як досі. Всі розбійники раділи, що їхній товариш одужав, і навіть коли вони часом і прозивали його перехнябою, як хотіли чогось від нього, то тільки жартома, і зухвалець не брав цього до серця. Брала це до серця лише Роня, чвара між батьком і боркою обтяжувала її життя. Вона сподівалася, що їхня борожнеча поступово вичакне сама собою, а вийшло навпаки. Обоє ще завзятіше почали нападати один на одного. Кожного ранку, коли матіст та його розбійники вирушали з дому через вовчу пастку, Роня тривожно думала, скільки з них повернеться без ран. Дівчина заспокоювалася аж тоді, коли вони збирались увечері навколо довгого столу, але вранці. Її знов опановував неспокій, і якось вона запитала в батька, чого ви і борка гострите ножа один на одного. Запитаю у борки, відповів матіс. Він перший пустив стрілу, он хай тобі зухвалець розкаже. Тоді і Ловіса не витримала Дитина розумніша за тебе, Матісе. Це може скінчитися тільки одним. Проллється кров усім на біду. Що в цьому доброго? Матіс сердився, коли дочка й дружина виступали проти нього. Що в цьому доброго? А те, що тепер ми нарешті викоремо борку з фортеці, дурепи. То хіба конче треба проливати кров, поки всі загинуть? запитала Роня. Хіба немає іншого способу? Матіс сердито глянув на неї. Нехай уже ловіса сперечається з ним, але щоб і дочка була не на його боці. Цього вже він не міг стерпіти. То знайди інший спосіб, коли ти така мудра. Викори борку з фортеці, тоді нехай собі спокійно вилежується в лісі, мов паршивий лис, і його злодійкуваті собаки також. Я їх не чіпатиму. Матіс на хвилину задумався, потім промормотів. Хоч коли я не вб'ю бодай з самого борку, розбійники називатимуть мене ганчіркою. Роня зустрічалася з бірком щодня. Це була її єдина втіха, бо вона вже не могла безжурно втішатися весною, і бірк також не міг. Ті два вперті розбійницькі ватажки, яким бракує клепки в голові, навіть весну нам зіпсували, сказав він. Прикро, що її батько розбійницький ватажок, якому бракує клепки в голові, думала Роня. Її матіс. Її дуб серед лісу, її опора. Чому в неї з'явилося таке почуття, що їй треба халитись добірка, коли вона чимось пригнічена? Якби ти не був моїм братом, мовила вона, то я не знаю, чи. Вони сиділи над озером, навколо них бояла розкішна весна, а вони її майже не помічали. Якби ти не був моїм братом, то я, мабуть, не журилася б тим, що Матіс хоче знищити борку. Роня глянула на Бірка і засміялася. Виходить, це ти винен, що я журюся. Я не хочу, щоб ти журилася, відповів Бірк, але й мені тяжко. Діти довго сиділи, відчуваючи на серці тягар, але той тягар вони несли разом, і це їх підтримувало, хоч усе таки їм було нелегко. Тривожно на серці, коли не знаєш, хто ввечері вернеться живий, а кого вже немає, сказала Роня. Хоч досі ще всі живі, озвався Бірк. Але це тільки тому, що в лісі почала не шпурити сторожа. Матіс і Борка просто не мають часу вбивати один одного, їм досить того, що треба уникати сторожі. Це правда, і добре, що так сталося. Бірк засміявся. Хто б подумав, що сторожа може бути чимось корисна? А однаково на серці тривожно, мовила Роня, і ніколи ми з тобою не спекаємо з цієї тривоги. Вони пішли від озера і побачили диких коней, що паслися на галявині. Громило і скажений також були серед табуна. Бірк свиснув їм, коники підвели голови, і в їхніх очах наче блиснула якась згадка. Потім вони знов заходилися скупти траву. Видно було, що в появі дітей вони не побачили нічого особливого. Ви підступні й лихі, сказав Бірк, хоч і прикидаєтесь тепер такими невинними. Роня хотіла додому. Через двох упертих розбійницьких ватажків вона не могла довше спокійно гуляти в лісі. Сьогодні, як щодня, вони з бірком розлучилися, не доходячи до вовчої пастки далеко від стежок, якими ходили розбійники. Вони знали, куди, звичайно, їздив матіс і де були борчені шляхи, а однаково боялися, що хтось випадково побачить їх разом. Роня пустила бірка попереду. До завтра, сказав він і побіг. Роня трохи постояла і подивилася на лисенят, на них приємно було дивитися. Вони підстрибували, гралися, перекидались одне через одне. Але Роні з того було мало радості. Вона сумно питала себе подумки, чи ще буде колись так, як було. Мабуть, вона вже ніколи не тішитиметься своїм лісом так, як тішилась раніше. Нарешті вона подалась додому, і коли дійшла до вовчої пастки, то побачила там такала і плескатого, що стояли на чатах. Вони здавались якимись веселішими. Іди швидше додому, побачиш, що там сталося, сказав такало. Роня зацікавилась мабуть, щось приємне по вас видно. Уяви собі, що приємне, захихотів плескатий, сама побачиш. Іроня чимдуж побігла до фортеці. Далебі їй треба було чогось приємного. Скоро вона опинилась перед зачиненими дворима кам'яної зали і почула всередині батьків сміх. І той гучний, розкотистий сміх зігрів дівчину і розвіяв її тривогу. Зараз вона дізнається, чого батько так сміється. Роня нетерпляче зайшла до зали. Побачивши дочку, Матіс відразу кинувся до неї, схопив її на руки, підняв угору і шалено, як завжди, закружляв із нею по залі. Доню моя. крикнув він. Ти правду казала. Вже не треба буде проливати кров. Тепер Борка не встигне вранці й пукнути, як вилетить до бісової матері з фортеці. Будь певна. Як це так? запитала Роня. Матіс показав пальцем у куток. Глянь он туди, глянь, кого я щойно спіймав своїми руками. У залі було повно схвильованих розбійників, які метушилися і голосували, тому Роня спершу не побачила, що саме їй показував батько. Розумієш, доню, тепер мені досить буде сказати борці, будеш огинатися, чи негайно вшиєшся. Хочеш отримати назад своє гадючення, чи не хочеш? І тоді Роня побачила бірка. Він лежав далеко в кутку, із зв'язаними руками й ногами, з розбитим лобом, і в очах у нього малювався розпач. Навколо хлопця стрибали розбійники, регочучи й галасуючи. Гей, малий Боркасоне, коли ти вернешся додому до свого батечка. Роня зойкнула, і з люті в неї закапали рясні сльози. Не можна цього робити. крикнула вона й почала гамселити Матіса кулаками по чім попало. Винелюд, не можна цього робити. Маті спустив дочку, наче мішок. Він уже не сміявся. В ньому закипіла така лють, що він аж побілів. Чого, вважає моя дочка, не можна робити? погрозливо запитав він. Я вам скажу, відповіла Роня. Можна грабувати гроші, крам і який завгодно мотлок, але красти людей не можна. А то я не захочу більше бути вашою дочкою. А хто краде людей? не своїм голосом заверещав матіс. Я спіймав гадюченя, шкідливе цуценя і нарешті дам лад у фортеці свого батька. А ти собі, як хочеш, будь моєю дочкою або не будь. Тю на вас. крикнула Роня. Лисий пер злякався і поквапився стати між ними. Він ще ніколи не бачив у Матіса такого закам'янілого, страшного обличчя. Хіба можна так розмовляти з батьком? сказав він і схопив Роню за плече. Але вона вирвалася від нього і знов крикнула. «Чому на такого батька? Матіс ніби не чув її слів. Здавалося, дочка для нього перестала існувати. Бевзню! Заревів він тим самим страшним голосом. Гайда до пекельної прірви і передай борці, що я хочу бачити його, тільки но зійде сонце. Скажи йому, я певен, що він прийде. Ловіса також була в кам'яній залі й мовчки слухала. Вона насупила брови, але не озивалася. Нарешті вона підійшла до бірка. Побачивши рану в нього на лобі, Ловіса принесла горщики з теплим вивором зілля. І хотіла промити її. Але Матіс заревів Не торкайся до того гадючиняти. Гадюченя він ще ні, а рану треба промити, відповіла йому дружина, і нахилилась над бірком. Матіс підскочив до неї, схопив охляб і щосили відштовхнув від хлопця. Якби не костомаха, ловіса впала просто на стовпець, що був опорою для лежака. Ловіса нікому не дарувала провини, а оскільки до матіса вона не могла досягти, то так стосунула костомаху, що той аж застогнав. Така йому була дяка за те, що не дав Ловісі впасти на стовпець. Ану, геть звідси, всі до одного. крикнула вона. Геть до бісової матері, бо ви тут ще й не такого наколотите. Чуєш, Матісе, геть з моїх очей. Матіс люто глянув на неї. Той погляд міг злякати кого завгодно, тільки не ловісу. Вона твердо стояла, схрестивши руки, і дивилась, як чоловік виходив з кам'яної зали, а за ним і всі розбійники. Але через плече у Матіса був перекинутий бірк. Рудий чуб спадав йому на очі. Тюна вас! ще раз крикнула Роня, перше ніж за батьком зачинилися важкі двері. Тієї ночі Матіс не спав у постелі біля ловіси, і вона не знала, де він ночував. А мені ще й краще, сказала вона. Тепер я можу тут лежати і вздовж, і впоперек. Та заснути вона не могла, бо чула, як її дитина плакала в розпачі. Але Роня не хотіла, щоб мати прийшла й потішила її. То була ніч, яку вона мусила пережити сама. Роня довго не спала і так ненавиділа батька. Що в неї серце стискалося в грудях, бо важко було ненавидіти того, кого вона ціле життя щиро любила. Ця ніч стала для Роні найтяжчою з усіх. Нарешті вона заснула, проте стривожено прокинулася, тільки но почало світати. Зараз йде сонце, і їй треба бути біля пекельної прірви побачити, що там діятиметься. Ловіса спробувала не пустити дочку, але та не послухалась вона пішла, і мати мовчки подалася за нею. Вони стояли там Маті, Зборка та їхні розбійники, кожна ватага зі свого боку пекельної прірви, як уже раз було. Ундіса також прийшла з ними. Роня ще здалеку почула її лайку й прокльони. Це вона Матіса кляла, аж іскри сипалися. Але Матіс не дав їй довго кричати. Заткни пельку своїй жінці, Борко, мовив він. Тобі корисніше буде послухати, що скажу я. Роня стала позад Матіса, щоб він її не бачив, але сама вона чула і бачила більше, ніж могла витримати. Поряд із Матісом стояв бірк, з вільними вже руками і ногами, але з ремінцем на шиї, кінець якого Матіс тримав у руці, наче вів собаку. Ти черствий чоловік, Матісе. Сказав Борка. Іниций. Я розумію, що ти хочеш вигнати мене з фортеці. Але важити на мою дитину, щоб здійснити свій намір, це вже ницість. Я тебе не прошу висловлювати свою думку про мене, відповів матіс. А от скажи, коли ти виберешся звідси. Борка не відповів. Від жалю в нього слова застрявали в горлі. Він довго стояв мовчки. Та нарешті сказав: треба спершу знайти місце, де б ми, переселившись, були в безпеці, а це не так легко. Та коли ти повернеш мені сина, я даю тобі слово, що до кінця літа виберуся з фортеці. Гаразд, відповів матіс, і я даю тобі слово, що до кінця літа поверну тобі сина. Я хотів сказати, коли ти зараз повернеш мені сина, мовив Борка. А я хотів сказати, що ти його не утримаєш, відповів Матіс, але в моїй фортеці є багато в'язничних печер. Тож не бійся. Твій син матиме дах над головою, якщо літо буде сльотливе. Роня тихо застогнала. Який жорстокий її батько. Що він надумав? Борка має негайно покинути фортецю, поки ще не встигне вранці пукнути. Саме так він сказав. А то Бірк сидітиме замкнений у печері до кінця літа, але ж він так довго не проживе там. Роня була певна, він помре і в неї більше не буде брата. Батька, якого вона могла б любити, також більше не буде, і це теж сердило її. Вона раптом відчула бажання покарати Матіса за те, що вона вже не могла бути його дочкою. О, як їй хотілося, щоб батько страждав так, як страждала вона. Кортіло все зіпсувати йому, звести на нівець його лихий задум. Іроні враз сяйнуло, що можна зробити. Не тільки можна, а й треба. Колись давно вона вже таке робила, і теж зі злості, хоч то була й не та злість, що тепер, ніби ввісні Роня перестрибнула через пекельну прірву. Матіс помітив її, як вона вже була над проваллям і заревів так, як дикий звір ривав смертельні смертельній небезпеці. У його розбійників кров застигла в жилах, бо гіршого вони ніколи не чули. Вони побачили роню, свою роню на другому боці провалля у ворожому таборі. Гіршого не могло статися і незрозумілішого також. Борчені розбійники теж нічого не розуміли вони витріщили очі на роню так, наче до них зненацька спустилася сама літавиця. Борка стояв спантеличений до краю, але швидко отямився. Сталося щось таке, що геть усе міняло. Принаймні, це він збагнув. Схожа на літавицю матісова дочка прийшла й допомогла йому в скруті. Чому вона так безглуздо повелася? Він не міг зрозуміти. Але поквапився накинути їй на шию ремінець. Зав'язуючи його, Борка стиха сміявся. Тоді гукнув Матісові На нашому боці фортеці теж є в'язничні печери. Тож і твоя дочка матиме дах над головою, якщо літо буде сльотливе, хай це тебе втішить, Матісе. Та Матіса ніщо вже не могло втішити. Як ведмідь, влучений стрілою. Він стояв, похитуючись важким тілом, наче хотів погамувати нестерпний біль. Дивлячись на нього, роня заплакала. Батько випустив ремінець, на якому тримав полоненого бірка, але й далі не рушав з місця. Блідий, зажурений, він дивився через провалля на роню і на її сльози. Тієї миті до дівчини підійшла Ундіса і штовхнула її в бік. Плач, плач. Я теж плакала б, якби в мене батько був такий нелюд. Але Борка послав дружину до бісової матері, мовляв, нехай не пхає свого носа в такі справи. Роня й сама була назвала батька нелюдом, а однаково хотіла б тепер утішити його, щоб він так тяжко не страждав через те, що вона повстала проти нього. Ловіса також рада була б допомогти чоловікові, як завжди допомагала, коли він був у скруті. Вона й тепер стояла поруч із ним, але він не бачив її, нікого не бачив. Тієї хвилини він був сам у цілому світі. Та ось Борка гукнув йому Чуєш, Матісе, то ти віддаси мені сина чи ні? Проте Матіс і далі стояв, похитуючись, і не відповідав йому. Борка закричав на повні груди Ти віддаси мені сина, чи ні. Нарешті Матіс отямився. Звичайно, віддам, байдужим голосом відповів він, коли хочеш. Я хочу зараз, а не до кінця літа, мовив Борка. Матіс кивнув головою. Я сказав, коли хочеш. Його наче ніщо більше не цікавило, та Борка, усміхаючись, сказав. І тієї ж хвилини я віддам тобі твою дитину. Обмін має бути чесний. Хоч це ти розумієш, поганцю. У мене немає дитини, озвався Матіс. Боркова радісна усмішка згасла. Що ти хочеш цим сказати? Може, знов задумав якусь капость? Ходи забере свого сина, відповів Матіс, але мені ти не можеш віддати дитини, бо в мене її немає. Зате в мене є. крикнула Ловіса так, що аж ворони злетіли з вершечка вежі. І свою дитину я хочу мати зараз. Чуєш, Борко, негайно. Вона блимнула очима на Матіса і додала навіть якщо батько дитини й зовсім схибнувся. Матіс повернувся і важкою ходою пішов геть звідти. Наступними днями Матіс не з'являвся в кам'яній залі. Не було його й біля вовчої пастки, де домовлено обміняти дітей. По дочку пішла ловіса. За нею бевзень Таколо повели бірка. Борка, Ундіса та їхні розбійники вже чекали на них біля ущелини. Тільки но побачивши ловісу, Ундіса люто зловтішно вигукнула Той мерзенний викрадач дітей, певне, сорому, навіть не відважився прийти. Ловіса нічого не відповіла вона мовчки пригорнула до себе Роню. Їй хотілося якнайшвидше піти звідти. Вона багато думала про те, чому її дочка з власної волі віддала себе в руки борки, а тепер, під час зустрічі, почала про дещо здогадуватися. Кожен міг помітити, що роня й бірк перезирнулися так, наче були самі біля вовчої пастки, і в цілому світі, наче їх щось єднало. Ундіса відразу помітила це, і їй не сподобалося, що діти перезираються. Вона рвучко шарпнула бірка за плече. Що ти з нею маєш спільного? Вона моя сестра, відповів хлопець, і врятувала мені життя. Роня прихилилася до ловіса і заплакала. І Бірку рятував мені життя, промурмотіла вона. Борка осатанів з люті. Щоб мій син у мене за спиною водився з вилупком мого смертельного ворога. Вона моя сестра. Знову сказав бірк, дивлячись на роню. А як же, сестра? крикнула Ундіса. Відомо, що з того буде через кілька років. Вона схопила бірка і хотіла забрати його звідти. Не чіпайте мене, сказав Бірк, я сам піду, мені ваших рук не треба. Хлопець повернувся і пішов. Роня гукнула жалісливим голосом Бірку, але він не обернувся і скоро зник з очей. Коли Ловіса залишилася з дочкою сама, то спробувала дещо її розпитати, та з того нічого не вийшло. Не говоріть до мене, відрубала Роня, і мати дала Роні спокій. Додому вони верталися мовчки. Лисий пер зустрів роню в кам'яній залі так, наче її врятовано від смертельної небезпеки. Добре, що ти жива, сказав він. Бідолашна дитино, як я за тебе боявся. Алероня пішла в куток, тихо лягла у свою постіль і запнула за собою завіску. У Матісовій фортеці біда за бідою, мовив лисий Пер і сумно кивнув головою. Тоді шепнув Ловісі. Матіс у моїй спальні лежить, утупивши очі поперед себе і не каже ні слова, не хоче ні вставати, ні їсти. Що нам із ним робити? Встане, коли добре зголодніє. Запевнила його Головіса. Але й вона була стурбована, тому на четвертий день пішла до спальні лисого пера і сказала Ходи їсти, Матісе, не дурій. Усі сидять біля столу й чекають на тебе. Нарешті Матіс з'явився в залі, похмурий і такий худий, що його силу можна було впізнати. Він мовчки сів біля столу і почав їсти. Розбійники також мовчали. В кам'яній залі ще ніколи не було такої гнітючої тиші. Роня сиділа там, де й завжди, але Матіс не дивився на неї. Вона також намагалася не дивитися на нього. Тільки раз крадькома глянула в його бік і побачила, що Матіс зовсім не схожий на того батька, якого вона досі знала. Так, усе стало не схоже на себе і страшне. Роні хотілося схопитись і десь сховатися. Не сидіти в одному приміщенні з матісом, кудись утекти і бути самій. А проте вона й далі нерішуче сиділа, не знаючи, до кого їй удатися зі своїм горем. Наїлися соколики, суворо сказала Ловіса. Вона вже не витримувала цієї напруженої тиші. Розбійники, мурмочучи, щось собі підніс, почали підводитись. Вони раді були якнайшвидше піти до своїх коней, що вже четвертий день стояли без діла в стійлах, бо якщо ватажок лежав у спальні лисого пера і тільки дивився у стіну, то їм також не випадало йти на розбій. Аж шкода, вважали вони адже саме тепер через ліс проїздило більше людей, ніж звичайно. Матіс вийшов із зали, не сказавши жодного слова, і того дня вже ніде не показувався. Ароня відразу знов помчала до лісу. Три дні вона шукала бірка, проте хлопець не приходив. Невідомо чому, що з ним сталося. Може, батьки замкнули його, щоб він не бігав до лісу і не зустрічався з нею? Як важко тільки чекати й нічого не знати. Вона довго сиділа над озером, а навколо й далі буяла прекрасна весна, але безбірка та краса її не тішила. Роня пам'ятала, як було раніше, коли вона ходила тут сама, і ліс належав тільки їй, наче відтоді минуло хто зна, скільки часу. Тепер їй потрібно було ділитися всім збірком. Та, мабуть, він і сьогодні не прийде, і коли довге даремне чекання стомило дівчину, вона зібралася йти додому. І тоді прийшов бірк. Роня почула, як він посвистував між ялинами. І, не тямлячись, з радості кинулась туди. То справді був бірк. Він ніс великий клунок. Я перебираюся до лісу, сказав Бірк. Не можу довше жити в борченій твердині. Роня вражено глянула на нього. Чому? У мене така натура, що я не здатен довго терпіти скигління й лайку, пояснив Бірк. Три дні з мене досить. Матісова мовчанка гірша за лайку, подумала Роня. І раптом вона збагнула, що їй треба зробити, адже досить тільки піти від того, чого не можеш витримати. Бірк пішов, то чому б і їй не зробити те саме? Я також хочу залишити Матісову фортецю, схвильовано мовила вона. Так, хочу, дуже хочу. Я народився в печері і можу жити в печері, сказав Бірк. А от чи зможеш жити в ній ти? З тобою я зможу жити де завгодно, відповіла Роня, а у ведмежій печері й поготів. У навколишніх горах було багато печер, але жодна не могла зрівнятися з ведмежою. Роня знала про неї вже давно, ще коли почала вештатись по лісі. Матіс показав їй ту печеру. Він сам не раз сидів там, коли був хлопцем, улітку, а взимку, як йому розповідав лисий пер, там, звичайно, спали ведмеді. Тому він назвав її ведмежою печерою, і так її відтоді називали всі. Це була велика, звернена до річки і розташована, високо над нею, розколена між двома скелями. Добратися до неї можна було тільки виступом, що тягся вздовж узбіччя гори і дедалі звужувався. Йти ним було не зовсім безпечно, проте біля самої печери той виступ розширювався і утворював рівну площинку. Там, високо, над бурхливою річкою, можна було сидіти й дивитися, як у рожевому сяйві над горами і лісами встає ранок. Роня багато разів зустрічала там ранок. Так, вона знала, що в цій печері можна було оселитися. Я прийду до ведмежої печери пізно ввечері, сказала вона. Ти тоді будеш там? А вже ж, — відповів Бірк. Я буду там і чекатиму на тебе. Цього вечора Ловіса заспівала Роні пісню лісовиків як завжди співала наприкінці дня і доброї пори, і лихої. Але цього вечора я слухаю її востаннє, подумала Роня, їй стало тяжко на серці. Тяжко покидати матір, та ще тяжче не бути більше матісовою дочкою, тому вона й мусить податися до лісу, навіть якщо ніколи більше не почує пісні лісовиків. Зараз мати засне, і вона піде. Роня лежала в постелі і, очікуючи тієї хвилини, дивилася на вогнище. Ловіса неспокійно крутилася у своїй постелі, та нарешті притихла, і з її віддиху Роня зрозуміла, що вона вже спить. Дівчина підійшла до її постелі, і при світлі вогнища довго стояла й дивилася на матір. Люба, мамо, може, ми ще зустрінемось, а може, й ні. Материні рудаві розплетені коси розсипалися на подушці. Роня провела по них пальцями. Невже це справді лежить її мати, теж, наче дитина, і теж утомлена й самітня, бо поряд із нею немає матіса. А тепер і дочка покине її. Пробачте, промурмотіла Роня, але я мушу покинути вас. Дівчина тихенько вийшла з кам'яної зали і забрала свій клунок. Що був добре схований у коморі. Клунок був такий важкий, що роня ледве несла його, а біля вовчої пастки вона кинула його додолу просто перед тупаком і невдахою. Тієї ночі саме вони стояли на чатах, не тому, що матіс і далі дбав про безпеку своєї ватаги, але замість нього дуже ретельно вартових виставляв лисий пер. Тупак витріщив на роні очі. «Ради всіх літавиць. Куди це ти йдеш серед ночі? Я перебираюся до лісу, відповіла Роня. Скажеш про це матері. А чому ти сама не сказала? запитав тупак. Не сказала, бо вона не пустила б мене, а я не хотіла, щоб мене не пустили. А що, по-твоєму, скаже на це твій батько? запитав Невдаха. — Мій батько, задумливо проказала Роня. Хіба я маю батька? Вона подала вартовим руку. Вітайте всіх, не забудьте про лисого пера. І часом згадуйте мене, коли будете танцювати і співати пісень. Цього вже тупак і невдаха не могли витримати. На очах у них з'явилися сльози. Роня також сплакнула. Думаю, що в Матісовій фортеці тепер не буде вже танців, похмуро сказав тупак. Роня взяла клунок і закинула його на плече. Передайте матері, нехай не дуже сумує і не боїться за мене. Я ж буду в лісі, якщо вона захоче мене знайти. А що передати Матісові? запитав невдаха. Нічого, зітхнувши, відповіла Роня, і пішла далі. Тупак і Невдаха мовчки дивилися їй слід, аж поки вона зникла на закруті стежки. Була вже ніч, місяць стояв високо на небі. Роня спинилась відпочити біля озера. Вона скинула клунок і сіла на камінь. У її лісі панувала тиша. Дівчина почала дослухатися та більше нічого, крім тиші, не почула. У лісі весняної ночі повно всіляких таємниць, повно казкових істот та іншої дивовижі з прадавніх часів і небезпечної також. Але Роня не боялася. Аби тільки літавиці трималися своїх нетрів, то мені тут так само ніщо не загрожуватиме, як у Матісовій фортеці. Думала вона. Адже ліс, мій дім, він завжди був моїм домом, а тепер і поготів, коли я не маю іншого житла. Озеро було чорне, чорнісіньке, але по ньому пролягала вузенька місячна стежка. Вона була дуже гарна, іроня раділа, дивлячись на неї. Так раділа, але дивно. Виявляється, можна водночас радіти і сумувати. Роня сумувала, думаючи про матіса й ловісу, проте казкова краса і тиша весняної ночі сповнювали її щастям. Відтепер вона житиме в лісі, збірком. Дівчина згадала, що він чекає на неї у ведмежій печері. Чого ж вона сидить тут і розмірковує? Роня підвелася і взяла свій клонок. До печери було ще далеко, і туди не вела жодна стежка, а однаково роня знала, куди їй іти. Так, як знали тварини, і так, як знали всі товстогузики, поночівники і сірячки цього лісу. Отож Роня спокійно мандрувала лісом, залитим місячним світлом, поміж соснами і ялинами, через мох і зарості чорниці, повз болота, де духмяніла вущанка, і повз чорні бездонні озерця, перелазила через замщілі повалені дерева. Перебродила через дзеркотливі потічки, впевнено, простуючи до ведмежої печери. Вона бачила, як у місячному світлі на прискалку танцювали поночівники. Лисий пер казав їй, що вони танцюють лише тоді, як світить місяць. Дівчина постояла хвилину, дивлячись на поночівників, але так, щоб вони її не помітили. Дивний був той їхній танок вони тупцяли кружком дуже повільно і незграбно. Якось чудно мурмотіли. Лисий пар казав, що то їхня весняна пісня. Він був спробував показати Роні, як мурмотіли поночівники, але то було зовсім не те, що вона чула тепер. Цей спів був якийсь сумовитий і ніби долинав із прадавніх часів. Думаючи про лисого пера, Роня не могла не згадати Матіса й Ловісу, їй стало боляче. Але вона забула той біль, коли дійшла до печери і побачила багаття. А вже ж, Бірк розпалив багаття на площинці перед печерою, щоб вони не змерзли холодної весняної ночі. Воно ясно палахкотіло. Роня помітила його здалеку, і їй спали на думку слова, що їх любив казати матіс Де є домівка, там є й вогнище. А де є вогнище повинна бути й домівка, подумала Роня. У ведмежій печері повинна бути домівка. І там тепер спокійно сидів біля багаття бірк і їв печене на вогні м'ясо. Він настромив шматок м'яса на паличку і простяг роні. Я давно чекаю на тебе, сказав він, їж, а тоді заспіваєш пісню лісовиків. Роня спробувала заспівати Біркові пісню лісовиків, тільки но вони полягали на постіль із ялинових гілок, та згадала, як Ловіса співала цю пісню їй і Матісові, коли у фортеці ще все йшло своєю звичайною колією, і з грудей у неї вихопилось таке тужливе зітхання, що вона не змогла її доспівати. А бірк уже спав. Цілий день, чекаючи на Роню, він працював. Вичищав печеру після останніх ведмедів, що спали там узимку, тоді наносив до печери хмизу на багаття і ялинових гілок на постіль. Важкий був у нього день, тому він зразу заснув. Роня не спала. В печері було темно й холодно, проте вона не змерзла. Бірк позичив їй козячу шкуру застелити гіля, а з дому вона взяла своє укривало з білячих шкурок. Воно було м'якеньке і тепле. Іронія загорнулася в нього. Ні, вона не змерзла, а однаково не змогла заснути. Вона довго лежала без сну, не відчуваючи тієї радості, яку мала б відчувати, але крізь отвір печери вона бачила ясне, холодне, весняне небо, чула, як глибоко внизу шуміла річка, і це їй допомогло. Таке саме небо і над Матісовою фортецею, подумала вона. І шум цієї самої річки я чула вдома. Від цієї думки роні полегшало, і вона заснула. Діти прокинулись, коли сонце піднялося вже над гірськими вершинами по той бік річки. Червоне, як полум'я, воно виринало з ранкової імли і над ближніми лісами й долинами немов палохкотіла пожежа. Я ж посинів з холоду, сказав Бірк, але в досвіта завжди найхолодніше. Потім потеплішає. Правда, стає легше, що ми знаємо про це. Було б іще легше, якби ми розпалили багаття, відповіла Роня. Вона також цокотіла зубами. Бірк розворушив жар, що живрів під попелом, і невдовзі перед печерою вже горіло багаття. Вони поснідали хлібом і козячим молоком, що лишилося в роненій буклазі. Допивши останні краплі, Роня сказала. Відтепер ми питимемо саму джерельну воду. Від неї ми не погладшаємо, сказав Бірк, але й не помремо. Діти перезирнулись і засміялися. Вони розуміли, що життя у ведмежій печері буде важке, та це не журило їх. Роня навіть не згадала про те, як сумно їй було ввечері, але стояв чудовий ранок, вони попоїли, нагрілися і були вільні, мов птахи. Вони ніби аж тепер усвідомили це, все, що останнім часом так гнітило їх, лишилося позаду. Вони хотіли забути його і більше ніколи не згадувати. Роню, сказав Бірк, ти розумієш ми тепер такі вільні, що мені кортить засміятися на весь голос. Так, і тут наше володіння, мовила Роня. ніхто не зможе забрати його в нас чи вигнати нас звідси. Вони все ще сиділи біля багаття, а тим часом сонце підбилося вище, і ліс навкруги прокинувся. Крони дерев тихенько колихав ранковий легіт, кували зозулі, десь поблизу стокутів обстов бурдятел, а по той бік річки на узлісся вийшла лосяча родина. Діти сиділи, і їм здавалося, що все це їхнє, і лосі, і ліс. І та же вина, що в ньому була. Затули вуха, бо зараз пролунає мій весняний крик, сказала Роня. І вона крикнула так, що луна покотилася горами. Я найду, що хочу одного, мовив Бірк, устигнути принести свій самостріл, поки ти криком приманеш сюди літавиць. Принести, а де він? запитала Роня. «В борченій твердині? Ні, але далеко в лісі, відповів Бірк, я не міг забрати все зразу, тому зробив сховок у дуплі. Там у мене ще дещо є, і все треба перенести в печеру. Мені батько поки що не давав самостріла», – сказала Роня, та я можу зробити собі лук, якщо ти даси мені ножа. Дам, але не згуби його. Не забудь, що це наше найдорожче знаряддя. Без ножа ми не проживемо в лісі. Ет, є не одне, без чого ми не проживемо, відповіла Роня, хоч би відро. Ти не думав, чим ми носитимемо воду? Бірк засміявся, думав, але думками води не принесеш. Ну, то добре, що я знаю, де можна роздобути відро, сказала Роня, а де? Біля материного цілющого джерела в лісі нижче вовчої пастки. Мати посилала вчора по цілющу воду, бо лисий пер лікує нею свій живіт. Та за ним погналися дві літавиці, і він вернувся додому без відра. Сьогодні він має забрати його. Мати вже подбає, щоб він пішов по відро, будь певен, та коли я покваплюся, то, може, встигну туди раніше за нього. І вони поспішилися в дорогу. Легконогі й прутки, вони швидко здолали довгий шлях і принесли все, що треба. Минуло небагато часу, і вони вже були в печері. Роня з відром, а бірк із самострілом та іншими речами зі свого сховка в дублі. Він поскладав усе на кам'яній площинці перед печерою, щоб роня побачила, що в нього є сокира, брусок, невеличкий казанок, рибальське спорядження, сельце на пташок, стріли і коротенький спис усе необхідне для життя в лісі. Так, ти, бачу, знаєш, що мають робити ті, хто живе в лісі, сказала Роня. Добувати їжу і захищатися від літавиць та диких звірів. Певне, що знаю, відповів Бірк. Звичайно, ми. Він не докінчив, бо Роня схопила його за плече і злякано прошепотіла. Цить! У печері хтось є. Вони затамували подих і почали прислухатися. Так. У їхній печері справді хтось був, мабуть, навмисне чигав, щоб залізти туди, поки їх не було. Бірк схопив свого списа, і вони завмерли, очікуючи. Вони чули, як хтось ходив по печері, і найгірше, що не знали хто то, начебто не один, а багато може, в печері повно літавиць, що причаїлися і будь-якої хвилини вилетять, щоб спіймати їх у своїй пазурі. Нарешті дітям урвався терпець просто слухати й чекати. Виходьте, літавиці, якщо хочете побачити найгостріший спис у цьому лісі. гукнув Бірк. Але з печери ніхто не показувався. Натомість почулося люте сичання. «У печері сірячків є люди. Гей, сірячки, кусайте їх і бийте. Роня розсердилась, аж іскри з очей посипались. Ану, геть, сірячки, крикнула вона, негайно забирайтеся звідси до бісової матері, а то я пообскубую вас. І тоді з печери посипалися непрохані гості. Вони пирскали, сичали на роню, вона сичала їм відповідь, а бірк замахувався списом. Сірячки почали квапливо розбігатися. Вони побігли вниз стрімким узбіччям, намагаючись злізти ним до річки. Декотрі з них не втримувались і з лютим свистом падали у бурхливу течію. Врешті всі вони опинилися у воді, що в тому місці вирувала і пінилась, та за якийсь час усі повидряпувались на берег. Добре ті поганці плавають, зауважила Роня. І добре їдять хліб, додав Бірк, коли зайшов до печери і побачив, що сірічки з'їли з їхніх запасів цілу хлібину. Більшої шкоди вони не встигли заподіяти, але досить уже й того, що побували в печері. Шкода, що так вийшло, сказала Роня, своїм пирсканням і сичанням вони наповнять цілий ліс, і скоро всі літавиці довідаються, що ми тут. Але Роня змалку знала, що в матісовому лісі не треба боятися, до того ж, вони збірком вважали, що журитися наперед просто безглуздо. Тому заходилися спокійно порядкувати в печері, склали харчі, зброю, знаряддя. Потім принесли води з кринички в лісі, наставили мережу на рибу, притягли з берега два пласкі камені і зробили з них на площинці перед печерою справжню піч. Тоді ще довго вибирали в лісі гінке деревце, роні на лук, там вони побачили диких коней, які паслися на тій галявині, що й завжди. Діти ласкаво примовляючи спробували підійти до громила і скаженого, але нічого не вийшло. І Громило і скажений були глухі до ласкавих слів, вони гайнули від дітей у якесь інше місце, де можна було пастися спокійно. До кінця дня Роня вистругувала лук і дві стріли до нього. На тятиву вона відрізала шматок своєї линви, потім довго вчилася стріляти. Аж поки загубила обидві стріли. Вона шукала їх до самого смерку, але так і не знайшла. Довелося кинути пошуки. Тароня не дуже й журилася. Завтра я вистружу собі інші. Тільки гляди ножа, сказав Бірк. Так, я знаю, що це найдорожче наше знаряддя, ніж і сокира. Раптом діти похопилися, що вже вечір, і що вони голодні. Минув день. А вони безперестанку щось робили ходили, бігали, носили, тягали, порядкували, влаштовувалися і не мали часу думати про голод. А зате тепер вони з'їли по скипці хліба, сиру та баранячого м'яса і запили вечерю чистою джерельною водою, як і сказала Роня. Було ще не дуже темно, проте їхні натомлені тіла відчували, що день скінчився і треба лягати спати. У присмірку печери роня заспівала Біркові пісню лісовиків. Цього разу пісня вдалася їй краще, а проте їй знов стало сумно, і вона запитала у Бірка: Як ти вважаєш, у фортеці думають про нас? Тобто, чи думають про нас наші батьки? Дивно було б, якби вони не думали про нас, відповів Бірк. Роня проковтнула клубок у горлі, перше ніж змогла сказати. Може, вони сумують за нами. Бірк на хвилину задумався. Мабуть, не всі однаково, мовив він. Мені здається, що моя мати сумує, але ще дужче сердиться. Батько також сердиться, але принаймні не так сумує. Моя мати сумує, я певна, мовила Роня. А батько? запитав Бірк. Роня довго мовчала, потім відповіла. Я думаю, що він задоволений. Задоволений, що я пішла, і він може мене забути. Вона намагалася повірити в те, що казала, але в душі знала, що це неправда. Вночі Роні снилося, начебто Матіс сидів сам у темному чорному лісі і так плакав, що біля його ніг утворилася криничка, а на дні тієї кринички сиділа вона, Знов маленька дитина, Ігралася з і гралася шишками й камінцями. Які їй поприносив батько. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок.